Всім привіт, сьогодні 7 листопада, неділя, горем. На плужок ми поставили сьогодні стернозйоми. Дощі в нас були, так земля сиренька, глиби он які сирі. Ми тут дискували, он, як можете бачити, легенький обробіток, так сказати, зробили. Тепер це все переоріям на зиму. Той он сусідський город ми теж дискували. Можете вона оцінити нашу пшеничку, я може ось скажу, покажу ще вам. Вона дуже змінилась від 1 листопада. Ну, оранка ось можете самі оцінити яка. Снігу поки що не передає по погоді на увесь листопад. Виску перекидає. Тепер із того, що в нас було зроблено за цей весь час. Ми посадили 5 кущів калини отут в кінці. Як оказалось, калина дуже корисна. Свого одного куста повирубували трохи. Ось від краю болота трохи відступили для заїзду. Ось один кущик. Тут ось ще один, тут ще ось. Десь чую, а там он Джон Дір, десь оре за лісосмугою там. Це наш овочевий город. А я ось тут перейду до пшеничечки, воно зеленіє, краса наша. Ну ось ми там оноримо, я вже тут ось. Ось така пшеничечка, дивіться. Гарненька. Буває де густіша, де менше. Ну тут де бугородське є, де впадини. Від падіння сонця теж залежить. Ну отак от. Тоді я знімав від того краю, це ось від цього краю, від болота. Ну така рядочечки, як шнурочечки. Ну а ми продовжуємо рать. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
з гноєм поки що не виходить. По деяких причинах. Ну от поки що орем. Ну, зараз покажу швидко. Які глиби. А ось яка глибина. Ну і всім пока. Трудимося.